Смугастий, зубастий. Ha ha ha!
більше не губися. Ех, пропадає номер. О, може тебе попиляти? Ура! Я буду цирком! Ура! З перших же гастролей напишу! І ти пиши мені на гастролі! Збирайся швидко, нам клоуна бракує! Так, так, так. І куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку.